Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус говорив до одного начальника фарисеїв, який запросив його: «Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати, віддасться ж тобі у воскресінні праведних». Слово Господнє. Зазвичай так трапляється, що коли є великі свята, Різдво або Пасха, то родина збирається разом. Так, кожен десь, хтось, можливо, десь працює в іншому місті або навіть в іншій країні, намагається приїхати, щоб зустрітися один з одним, побути разом. Можна так це назвати, знаєте, спільнотою столу. Так, тобто тоді, коли стіл ламає бар'єри між людьми, різні упередження, також спонукає до того, щоб відкриватися, ділитися своїм життям. Я думаю, що це також гарна нагода для того, щоб розділити радість, так, побути разом з тими, кого, можливо, давно не бачив чи не бачила. Трапеза також є важлива і в нашій спільноті. Так. Ми кожного дня 3 рази сідаємо до столу, так, і 3 рази спілкуємося з людьми, різними людьми. Так. Інколи хтось любить сідати біля того, кого вже знає, а інколи не любить сідати, кого не знає. Так. Але коли трапиться така нагода, щоб сісти, кого не знаєш, як з'ясовується потім, що ця людина була набагато інша, ніж ми собі уявляли. Тобто якось різні бар'єри або якісь думки стосовно цієї людини, вони ламаються в нас в голові. Так. І ми розуміємо, що ця людина є нормальною людиною, а не такою, якою ми там собі уявляли, чи, можливо, якийсь стереотип витворили собі. До чого я веду? Чому спільний стіл, трапеза є важливими? Сьогодні ми чуємо в Євангелії, Ісус говорить саме про бенкет, про трапезу. Так, напевно, це теж ламає такий певний стереотип в нашому житті, так? Тому що ми звикли запрошувати тих, кого ми знаємо, тому що з такими людьми за столом веселіше сидіти, так? Інакше, коли кличеш, кого ти не знаєш. Але мені здається, що Ісус хоче нам показати набагато глибше розуміння того, як бути разом, так? Як перебувати разом, не тільки за столом, але також у спільноті. Погляньте, що дуже часто, коли ми читаємо Євангеліє, то можемо побачити, що Ісус не уникав трапез, так? Він навпаки намагався зустрітися з людьми під час трапез, так? Навіть перше чудо, котре він зробив, відбулося під час важливої трапези, так? Під час весілля, так? Коли всі святкували, раділи, веселилися. До митника Матея він також іде гостювати, так? До інших також приходить, до Марії, до Марти. Так, і це не випадково. Зрештою, одна також з притч, котра є далі після цього фрагменту, котрий ми почули сьогодні, нав'язує саме до бенкету, на котрого запрошує господар, так, і чує різні відмовки. Хтось купив поле, хтось одружився, хтось ще інші має відмовки. Так. І в кінці господар вже не має кого запросити, то говорить, що запрошую всіх. Навіть чоловік, який не мав весільної одежі, він теж прийшов на цю подію. Здається, що бенкет, про котрий ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, також відкриває для нас таке певне розуміння, що, можливо, цими убогими, каліками, кривими і сліпими є люди, котрих ми зустрічаємо, котрих ми бачимо.
Можливо, ми також є такими людьми. Тому що, знаєте, не випадково ми збираємося сьогодні на трапезі, яку ми називаємо Євхаристія. Господь нас запрошує, кожного запрошує, незалежно, ким він є. Напевно, єдиною такою перешкодою може бути наш гріх, так, який не дозволяє нам вповні брати участь у цій трапезі. Тому так важливо, щоб ми очищувалися з наших гріхів, щоб ми, дійсно, приходячи на цю трапезу, на котру нас чекає Господь, дійсно хотіли Його прийняти, хотіли бути з Ним, хотіли спілкуватися з Ним. Напевно, кожен з нас може бути в різному стані, так як ці люди, котрих на бенкет Ісус говорить, що важливо запрошувати. Але це відкриває, знаєте, також таку певну перспективу того, чи я помічаю взагалі таких людей. Людей, які знаходяться в потребі, людей, які страждають. Чи я, як той, який досвідчує Бога у своїй щоденності, вмію побачити страждання іншої людини і допомагаю їй це страждання привести до Христа, з Христом жертвувати? Чи також я бачу своє страждання, чи я його приношу тут, саме на Євхаристію, на цю трапезу і віддаю Христу? Напевно, сьогодні так важливо, що ми, дивлячись на цю трапезу, трапезу Євхаристії, на котрій ми перебуваємо, ми зуміли віддати наше серце Богу, тому що лише Бог може наповнити його усім тим, чого ми так потребуємо, а ще, можливо, змагаємося, боремося або страждаємо. Під час кожної літургії ми маємо гарну нагоду прийняти Ісуса саме в таїнстві Євхаристії, виду хліба та вина. Ми дуже можемо часто уникати цієї можливості. Важливо, щоб ми її не уникали, але хотіли дійсно вповні брати участь у цій трапезі. Заохочую вас до цієї можливості, щоб дійсно, приходячи на службу Божу, ми відкривали для себе Бога, який дає себе, який готовий зцілювати усе те, що є можливо зранено.